Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі. Цікава розмова з важливими людьми або важливо з цікавими буде і так правильно. І сьогодні будемо говорити про регіон, ну, про який, напевно, зараз думає вся Україна. Не хочу, звичайно, щоб якось упосліджено себе почувалися мешканці інших, там не повністю окупованих, але теж регіонів типу Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, Харківщина. Але, ну, зараз давайте не будемо собі брехати. Звичайно, всі погляди прикуті до Херсонщини, тому що там, по-перше, відбувається зараз активізація на лінії фронту, давайте назвемо це так поки що. От. Ну, і просто тому, що, ну, абсолютно якось вже, я думаю, для всіх очевидно, що Херсон стане таким, знаєте, це такий, ну, я не знаю, як це сказати, місце, де буде дуже багато в чому визначатися, я думаю, результат цієї війни. По-перше, тому що втрата цього міста для Росії стане фатальною, це абсолютно очевидно. Це, по суті, єдиний обласний центр, який вони захопили. От, і просто це буде дуже пропагандистська, жахлива для них історія. Плюс треба розуміти, що банально, з точки зору суто військової, це дуже важлива історія, тому що якщо українським військам, коли, точніше, сподіваюся, українським військам вдасться ліквідувати правобережний плацдарм російських потвор на правому березі Дніпра, то, як показує військова історія, ще жодній армії світу не вдавалося, а їх було багато на всіх місцях, не вдавалося обороняти лівобережжя Дніпра і вхід до Криму, якщо вони не володіють плацдармом на правому березі Дніпра. От так от було і 100 років тому, і під час Другої світової війни. Якось так. Ну, коротше, далеко, ми будемо далеко не тільки про війну сьогодні говорити, точніше, це все з війною пов'язано, але я маю на увазі не тільки безпосередньо про бойові дії, тим більше, хто я такий, щоб про бойові дії говорити, я хто військовий чи що. Але зате у нас сьогодні в гостях людина, яка, не дивлячись на те, що він взагалі-то працює в Центрі близькосхідних досліджень, про це я теж його сьогодні дещо спитаю обов'язково, бо на Близькому Сході теж дуже цікаві речі відбуваються. Але так же сталося по роду своєї діяльності, що він, можна сказати, фахівець з Херсонщини, бо він її все об'їхав, у нього там величезна кількість знайомих, і це людина, яка дуже добре знає цей регіон. Це Сергій Данілов. Добрий день, пане Сергію. Добрий день. Правильно вас представив, нічого не забув? Ну, здається, правильно. Нічого не забув. Може, якихось ще регалій додамо? Ні, вистачить. Точно? Так. Ну, подумайте. Може, варто? Єдине уточнюю, Данилов. Данилов, так. Да. А, це, пробачте, да. Сорян. От бачите, такі не косячили. Десь хоча певний час Фейсбук-друзі, наприклад, з радіо Крім Реалії, мене трошки так жартували наді мною. Твій родич там. Который секретар РНБО, так? Так, который секретар РНБО, так. Да. Да. Ну, він же вам не родич. Не родич. Розумію. Бо і в нас, і в нього і, в мене і. Все понятно. Да. Вот так вот, не сошлись характерами. Да. Добре, ну, власне, про Херсон. Перше питання, напевно, найголовніше, яке цікавить, от, звичайно, вбивство цього випадка Ковальова. Ну, от, скажімо так, чи це було очевидно, що його приберуть, як до нього дійсно ставились люди, що взагалі він робив, наскільки це серйозно вплине на ситуацію на окупованій території Херсонщини, і, як ви думаєте, його вбивство, чи воно пов'язано з початком активізації, тому що вбили його, виходить, за один день до того, як почалася активізація на фронті, чи це пов'язані речі? Угу. Дуже цікаво. Так, страшенно цікаве питання, на яких немає однозначно відповідей. Так, в першу чергу. Знаєте, я от спілкуюсь, в мене нема виходу на партизан, я одразу скажу. Яка точно, я можу озвучити версії вбивства Ковальова, але ми не знаємо, яка з них правильна. Я знаю, але не скажу. З тими, з ким я спілкуюсь, вони кажуть, що, ти знаєш, останні, от буквально в районі вбивства Ковальова відбулася активізація партизанського руху по всій Херсонщині. Просто про абсолютну більшість цих випадків ніхто ніколи публічно говорити Конечно. Не буде. Так? Да. І там є тисячу причин, чому не буде говорити. Тому можна сказати, що, очевидно, пов'язані речі. Це по-перше. По-друге, ну, от зараз, коли бойові дії розгортаються, якось розгортаються, ми не знаємо, це наступ, не наступ. Там, ну, активізація всієї лінії фронту. Активізація лінії фронту. Це буде абсолютно коректне формулювання. Партизанський рух ще буде активізуватися. А от можна питання, пане Сергію, знову ж таки, без будь-яких подробиць, щоб не шкодити людям. Це все ж таки партизани? Чи це, скоріше, те, що ми називаємо словом ССО, ДРГ, які просто перетинають лінію фронту, роблять якусь роботу і потім йдуть кудись назад? Чи це все-таки місцеві мешканці? Я думаю, що є все. Зрозумів. От по деяких випадках, там, коли хлопці просто ночами ріжуть ножами чи б'ють палками, забирають обладунки, мені про такі випадки розповідають. Їх як підсадять? Партизани, це просто місцеві мужики і хлопці,
які вночі роблять те, що було сказано 24 числа, ви маєте, Україна має чинити опір кожен на своєму місці. І одночасно є використання вибухівок, технічних засобів, професійних, що передбачає підготовку, спорядження, постачання. І це, очевидно, ССО, ДРГ, ецетра. Угу. От, так що всі варіанти тут присутні. І більше того, от по листівкам добре видно, да? Угу. Є ті, які макети, яких скидують в мережу, люди просто беруть самі, де можуть роздруковувати. А є ті, де от написано від руки, дитячим почерком, не узгодження, от просто крик душі, да? Угу. От, і тут так само можна бачити всі абсолютно можливі варіанти, вони в ділі. А стосовно Ковальова, версії, власне, дві. Або ми, або вони. Або ми, або розборки. Угу. Розборки за гроші. Бо людина скандальна, з дуже поганим характером, з брутальними методами, брудними. Він же віджимав, я так розумію, у фермерів там і землю, і майно віджимав, да, на окупованій території. Так, і дуже багатьох на нього був зуб. Собача смерть, знаєте. І у Булюка на нього був зуб, між іншим. У кого? Булюка. Серйозно? Да. До речі, поясніть, хто це люди? Ну, Булюк — це так званий зараз заступник воєнно-гражданської адміністрації Херсонської області. Ще один. Ну, заступник Сальдо. Ну да, ні, так, я маю на увазі, це Ковальов вже теж заступник. Ковальов — заступник прем'єр-міністра, як у них, глави правительства Херсонської області, міністр сільського хозяйства. Так що хозяйство. У них дві ж вертикалі влади. Одна не існуюча, і друга не існуюча. Mm-hmm. От, є ВГА, так звана, воєнно-гражданська адміністрація, а є уряд. От, так, Булюк в ВГА, так званій. От, за відсутності голови, який чи то помер, чи то не помер. Про Сальдо, так? Да, про Сальдо. Він один раз, принаймні, підписався, що він виконуючий обов'язки голови. Да. ТВО треба. ТВО, да, ТВО голови. Не там всі ТВО. От. Так що друга версія — це цілком ймовірна, про те, що пав в розборках, став жертвою власної жадності. Хотілося б на це сподіватися, якщо чесно. Ну, в принципі, ну, тут знаєте, що шкода, що він підсудно йде. Шкода, що немає показів. Ну, да, всіх покидьків, які супроводжували його шлях до депутатства. Спочатку як він «Слуги народу» опинився, да, хто його депутатом зробив. Да, хто за ручку привів. Да? Угу. Там, а там же ж випливе і прокуратура, прокурорський, десь там Мангер, з яким він то дружив, то воював, да? От, то конкурував. Десь там повипливають, ну, а далі шлях то відомий. Вже з депутатства він фактично був медведчукістом. Медведчукової фракції, і він дружить з цим козаком, да? Угу. Чи козак. У нас козак, да? Русських козак. Чесно, що в лоб, що помню. Тарас який, да? Угу. В інтересах цих людей він купував четвертий канал. Угу. Не для влади, тобто? От, ні, це міф. Для Медведчука, так? Для Медведчука, да. Да. Угу. Він купував четвертий канал, а для себе він хотів прокурор, податкову лояльну херсонську, от, монополізувати розведення риби, знищити один рибзавод, щоб залишився один у його брата. От, хотів накласти лапу на... А, ну і давня війна. Знищити мера Голої пристані, який Бабич, який, як відомо, рашисти його викрали, і доля його невідома. То досі невідомо, де він? Ні, невідомо. Да, я спілкувався з рідними, які думали, що в мене, може, є інформація. Ну, як взагалі потрапляє інформація про заручників, про тих, кого вони викрали? Від того, хто виходить? Так, да, той, хто виходить. От, треба з багатьма людьми постійно говорити, виясняти, хто ще виходив, а хто з ким сидів. Це треба довгі ланцюжки такі вибудовувати, для того, щоб з'ясувати долю тієї чи іншої людини. От. Ну, от Бабича він хотів знищити. І знищив, напевно. І, напевно, знищив, на жаль. Причому мене знайомі в ГОПРах, вони розповідали, що ниже ж реальна самооборона була. Вони ще
після 24-го, скільки тримали оборону міста, ну, озброєно-беззбройно, скажімо так, да? Угу. Тобто ті проїжджали повз, але не заїжджали в Гопри. Ну, тому що воно ж не на магістральному шляху. То... Да, вони забарикадувалися і виганяли їх там і мітингами, і погрозами, і чим завгодно. Да? От. А другий його ворог – це Бехтерський голова. А в цю громаду входить і Голопристань. І якщо спочатку Мангер, а потім Ковальов сіли на Лазурнянського голову, Беліка, так званого ветерана АТО, і це ж єдиний діючий голова, який став зрадником, залишившись на своєму місці. Та Лазурний... Да. І оце ще ця спайка і продовжила після 24-го працювати. І він хотів монополізувати ще узбережжя. Ну, короче, така історія, да, не знаю. Ну, але з іншого боку, його вже підривали, і тоді говорили, що це нібито українські спецслужби це робили. Я про Ковальова. Ну, да. Ну, і плюс, ви знаєте, в мене все-таки є враження, що, ну, з моєї інформації, дійсно, ну, де, в принципі, ніхто це не приховував, що був чітке замовлення з вищого керівництва, що ця людина має бути знищена. Тому що він, ну, понятно, що для діючої влади ця людина є великою проблемою, тому що він же ж діючий депутат був «Слуги народу», який зрадив. Ну, це історія дуже некрасива, насправді, і прям вообще ужасна, огидна і так далі. Тому... І саме тому, саме знищення, не те, щоб його викрасти, доставити і посадити в суд. Да. Ну, викрасти його було б складно, самі розумієте, вивезти звідти. Ну, можна, звичайно, все можна зробити. Я думаю, що і таке буде ще, якщо не було. Може бути. Ну, а зайти в будинок, взяти його помпову рушницю, пристрелити його, це було, ну, це, да, це трошки простіше, ніж вивезти, але все рівно. Ну, там же щось про ножі, якісь історії, там, що його не просто вбили, а там різали, що-то таке. Ну, не суть важливо. Mm-hmm. В будь-якому разі собача смерть. Хто б його не вбив, він зробив корисну справу. Ви праві, що його не судили, але з іншого боку, ви знаєте, це той момент, коли є один дуже важливий пропагандистський ефект. Для всіх цих балицьких, всієї тої мразі, вони мають знати, що за ними прийдуть. Це не 14-й рік. Вони більше не зможуть приїхати, їх просто виріжуть к свиням всіх. І так має бути. Насправді це русських можна не пожаліти, а просто пустити на обмін. А цих не можна міняти, їх треба знищувати. Да. Ми проводили зустріч з громадами. Угу. І, ну, не буду називати громаду. Ці люди виїхали, але все рівно не треба. Вони розказують, що коли та забрали, голову посадили, потім за місяць десь його випустили. Да, він 30 днів в цьому на підвалі, ну, в ШИЗО був в карцері. От. То цей начальник тюряги, умовно можна сказати, начальник цього дагестанець, сказав: «Предательство всі люблять, предателі ніхто не любить. Ми будемо ходити, а дадим вам списки. І у вас будуть 3 дні. Серйозно? Так. Да. Цікаво. Прям так смачно звучить, смачно жити. Да. Нам теж сподобалось. Да. Да. Скажи, брат, слухай, ніхто не любить предателів, ми тобі дадим 3 дні, річ на здоров'я. Да. Да. Ну, у вас будуть 3 дні, поки ваші будуть заходити, розбиратися. Ні, ну він правильно сказав, треба визнати. Правильно він це сказав. Да. Я сподіваюся, і по досвіду Київщини, Чернігівщини, так Сумщини, ну, не завжди так воно було, але завжди було, що вони їх не вивозили, це то, якось організовано, цілеспрямовано, своїх наших цих колаборантів, зрадників. Їх кидають. Да. Їх викидають. Правильно. Деякі одиниці з них змогли зметикували і змогли з ними втекти, але самостійно. Да. Всі інші залишились, ось деяких там. Деяких не знайшли, не знаємо, що з ними сталося за ті 3 дні. Біда. Да, а деяких досі виловлюють. Ну, от цих уже, хто зараз, їх уже, звичайно, просто в суд. Да. Ну, да. Ну, що ж, дай Бог, щоб це скоріше сталося теж на Херсонщині, на Запоріжжі, і на Харківщині, і на Донеччині, і Луганщині, всюди. І в Криму, звичайно, давайте не будемо звати. Хоча в Криму це прям найбільш цікава історія, звісно, буде. Насправді там
Там ще цікавіше, я б сказав, буде. Ну, то менше з тим. Давайте поки про Херсонщину. Дивіться, давайте про ще одну разу, вже ми на цю тему там підвали, ШИЗО і все решта. Дуже жахлива, неприємна тема, репресії і так далі. За вашими оцінками, наскільки вони розповсюджені, скільки людей, чи їх вбивають, що там взагалі відбувається, значить там купа буде нових буч, що там відбувається, скажіть, будь ласка, людей вивозять чи що? Ну, бучі були вже, тобто от зараз масового знищення немає такого. А що... бучі де були? От, Херсон? В Херсоні є страшна інформація. Початку літа з двох джерел про різні випадки. Я її не буду озвучувати в ефірі. Я її передав в прокуратуру, куди треба. Да? Але от, на, чим же ж от буча? Це ще ж треба порівнювати, як не цинічно і неправильно звучить, але розмір міста, кількість населення, ну, кількість вбитих. От, і, звичайно, в Херсоні воно не буде виглядати так, як в Бучі, тому що все-таки це сотні тисяч. Да? Там, ну, на 400 було на 24, але все рівно там 350 тисяч от, населення. А от в селах на півночі, на правому березі. Тобто Береславщина? Береславщина, от там буде, будуть ексгумації, будуть масові поховання. Да? Тобто це от там все, що там туди до Високопілля, Брускінське? Да, все то, в ті краї. Да. Теж прифронтова територія. Так, так. Да. З якогось моменту, десь, напевно, з середини літа, таких масових страт, не, принаймні, я не знаю. Бо всіх вбили вже, або всі втекли, так? Да? Ні, не всіх вбили, не всіх втекли. Ну, все-таки з часом міняється тактика. Тобто вони взагалі з початку літа десь намагалися бути хорошенькими, добренькі. Угу. Моїм знайомим на блокпосту так і сказали. Нам сказали би тепер з вами добренькими. От. Угу. І зараз, ну, вони референдум вже готували. Да, і десь от з червня, десь приблизно так, вони ж від упокорення планували перейти на етап лояльності, створення лояльності. Тому такого не, та, немає. Але це не означало, що вони постійно шукали диверсантів, ну, от, usual suspect, звичайні підозрювані. Ті, хто, значить, працює на Україну, умовно кажучи, да? Вчителі? На силовий блок. Цих жорстко і затримували, і люди зникають, їх катують. Ну, от, це продовжується. Да, окремий блок – це відтворення мирного життя і забезпечення функціонування соціальних інститутів. Школа, медицина, соціальна служба, місцеві адміністрації, комунальні служби і поліціянти. От. І тут тиск. От із одного з районів, я днями спілкувався з колишньою очільницею освіти, ну, от вона розповідає, що у них в школі, ну, вона була, очолювала відділ освіти чи департамент, потім працювала в школі, потім, ну, це ж звична кар'єра. У їх в школі сидять два ФСБшники, які викликають на співбесіду вчителів. Не, на вчителів не кричать, не погрожують, проводять бесіди. Їх втягнути в бесіду, викликати емпатію, закликати до якихось моральних норм. Ваші діти тут залишились. От навіть та, в Другу світову там продовжували вчити. Вчителі продовжували вчити. Що це... От. А в інших місцях, навпаки, збирали всіх і казали так. Або у вас буде Маріуполь, або ви будете працювати на нас, або ви підете на підвал, або, значить... Але ж дуже мала кількість людей пішла на якусь. Всі списки вчителів у нас є, вас звідси не випустять, у вас виходу немає. От. І це залежить від начальника ФСБшника, який в даному конкретному населеному пункті, чи території якісь відповідає, його уявлень, його брутальності, і від колаборантів наших. Бо найгірші, кажуть, це колаборанти. Ну, от, з'явилась в Бехтірах там ця жінка, оце вона ходить, тягне за собою, значить, російських солдат, щоб вони приходили по дворам, знаючи, хто які думки має, де, чи до вчителів, ну, от, щоб їх витаскували, погрожували. От.
І по багатьох локаціях саме от колаборанти закликають до найбільшої жорстокості, тому що розуміють, по-перше, що ситуація погана, тому що розуміють, що їм діватися нікуди. Ну що русські? Вони прийшли, нагадили, повбивали і підуть. Да? І особливо рвіння там немає у більшості. І бардак там страшний, і списки губляться, і людей плутають, тих навіть кого затримують. От ті, хто виходять, мені розповідають, да? І документи губляться. Одного знайомого його перший раз забрали, другий раз забрали, третій. Сказали, не забрали, вже просто сказали прийти. Він прийшов, питати, а ти чого прийшов? Вчора сказали прийти. Ну, думав, що третій раз заберуть. Я кажу, це, мабуть, те, що вчора були. Вони вже уїхали. Ну, ти себе хорошо веди, все, іди відсюди. Це ФСБшники, так? Да? Так, це ФСБшники. А потім там смішне продовження. Він виїхав, ну, через Крим, Грузію. В той день, коли він зранку виїхав, в обід до нього прийшли. Ну, вже остаточно забирати. Вони не повірили, що він виїхав. Прийшли ввечері знову. Сусідка каже, так він виїхав. Хто йому розрішив? А тобто через... він посміл? Тобто через Крим не проблема виїхати, виходить? Можна виїхати, так. Да. Тобто в Крим пускають, на Чонгарі ніяких блокпостів немає? Ні, є, тебе опитують близько години. Ну, і пропускають спокійно? Так, да, так. Да. Звичайно. А як з Криму в Грузію виїхати? Там паром якийсь ходить, чи яким чином? По Кримському мосту. А, от таким чином. Да. Сідаєш на свою машину в Херсоні, їдеш, то, і доїжджаєш прямо машини до Тбілісі. Угу. Із Росії теж там випускають, не проблема. Да. От там випускають, головне пройти фільтрацію в Криму. Ну, тобто, власне, от на Чонгарі, я так розумію. Так, да, так, да, так. Да. Прикинутись дурачком. Ну, от, чесне, прості, дуже такі low-profile відповіді. Наприклад. А чого в Грузію їдеш? А я фотограф. Пляжний. А чого не в Росію? А там все поділено. А у мене там дружбан є, буду на пляжі фотографувати. І це проканує, так? Да? Так. Да. А там такі вали, де що вони не встигають фільтраційні заходи повністю провести. Тобто можна говорити, що просто стрімко люди виїжджають з окупованої території, дуже багато виїхало. Так, звичайно. Тобто вже більше половини людей виїхало звідти. По-різному, в різних локаціях різна ситуація. Ну от в яких яка, наприклад? Ну, правий берег більше, і Херсон. Це очевидно. А там Нова Кахова? Вінничеськ менше. Ну так, да, там таке специфічне місто, досить специфічне. Ну, і специфічне, і все-таки воно дуже далеко від бойових дій, в основному там. Ну от уже до Чаплинки наче долітало. І в Генічеськ, здається, долітало. Але в Генічеськ буде ще. Та буде, звісно. Ну просто, я думаю, вони поки не відчули весь смак війни. От, ну, як, навіть якщо менше виїжджало з того ж Генічеська, все рівно виїхали активні, молодші, багатші, освіченіші, мобільніші соціально і територіально. Тобто виїхали краще. Ні, це очевидно. От, не всі, хто залишилися, гірші зовсім. Я не хочу, щоб так були потрактовані слова. Бо я знаю випадки, коли люди реально не можуть їхати. Став не склалося, що вони не можуть виїхати. Вони мусять там вести себе тихо, стримувати себе, там, відчувати. Ну, справжнє життя під окупацією, але не можуть. Да? Але якщо брати в середньому, то, звичайно, виїхали всі. І Херсон, а одно, якщо брати Херсон, я так розумію, що мінімум половина населення звідти виїхало вже. Я думаю, що це відповідає дійсності. Але ну, немає ж об'єктивних показників, як це поміряти. Споживання води, хліба, ну, немає доступу до цих даних. От, якщо брати так середньоденний виїзд з Васильівки в рік, да? Ну, за півроку, да, вибачте. Ну, там же ще Херсонщина додається, і Маріуполь, і Бердянськ, і Мелітополь. Всі виїжджають. Навіть Крим. Серйозно? Так, да? Да, є зворотній процес. З Криму зараз активно, то хтось на Грузію теж, а хтось і на Васильівку вже виїжджає. А скажіть, будь ласка, такий момент, от мені дуже цікаво зрозуміти. Я пам'ятаю, там мережу розривало там і пости всяких російських почвар, які там учителя, які хотіли поїхати в Мелітополь покушати черешенки. Ну, правда, здається, той не приїхав, бо він зрозумів, що його на ножі візьмуть першу ж ніч, реально.
на тій же черешенці його і повісити. І так з ними і треба. Абсолютно, тільки так. Але от мене питання. Я так розумію, що на Херсонщину приїжджають тільки та русня, яка ну, безпосередньо має стосунок до армії. Тобто там, умовно кажучи, медики, наприклад, які лікують своїх же. Тобто всякі там вчителі і вся інша шушваль не приїжджає, тому що бояться, розуміють, що там їм життя не буде. Я правильно розумію чи ні? Ні, не зовсім. Прошу. З однієї простої причини. Вони ж там Росії не розуміють. Вони ж дивляться телек, на якому перемога і радісно зустрічають мешканців Херсонщини. Тому навербувати вчителів можна. І приїжджають, да? Ну, я знаю, принаймні, про три випадки, коли були зайняті квартири бо і привезені вчителів сам в Херсон. Угу. Це в ОСББ, де мої друзі, які зараз, звичайно, не там, але не голова ОСББ розповіла, що от у нас це три вчительки з Росії. От. Тобто якусь кількість навербувати можна. Плюс засвітилося на цьому тижні чи в кінці минулого тижня фотографія десант лікарів. Ну, лікарі не, це для лікарі, так. Не для військового госпіталя, а типу, для місцевих мешканців. Для цивільних. От, ну, там на фотографії, якщо не помиляюсь, 10 чи 15 осіб. Цікаво, наскільки швидко вони зрозуміють, куди вони приїхали? Дуже сьогодні, вчора. Отут мені особливо приємно. Вони, я думаю, вони дуже здивувалися. Я дуже сподіваюся, що комусь з окупантів було погано, і їх викликали на виїзд. От туди, в общагу, я то куди прилетіло, в завод, туди. От туди би побільше їх. А там же ж з лікарями весело було. Вони ж спочатку клали в госпіталь, ну і в госпіталі, і в лікарні наші. Російські військові після поранення не помирали, але чомусь на поправку не йшли. Біда, біда. Да. Біда, біда. Після чого вони були змушені організовувати власні госпіталі окремі, де привозити лікарів, ну, військову медицину свою робити, тому що чомусь навіть з легкими пораненнями вони продовжували загнівати. Біда. Тобто, чи можна все-таки сказати, що за великим рахунком на даному етапі, в усякому разі, на даний момент, вся програма побудови якоїсь лояльності на Херсонщині, по суті, провалилася у окупантів? Ні. Не провалилася? У них є певні успіхи. Давайте так. Вона, безперечно, провалилася. Угу. Бо і референдум уже відбувся. П'ять разів чи скільки він уже мав? Ні. Наш референдум відбувся. Він відбувся тими масовими мітингами. Да. Тими слізьми, які ми провожали українську армію. Да? Угу. А потім виїздом. Угу. Це і був справжній референдум. Так. І сьогоднішня, значить, партизанка, листівки, спалені російські прапори – це теж референдум. Так. І цей референдум однозначно поставив крапку в питанні референдуму. Ну, але ж вони хочуть його провести чи ні? Вже не хочуть. Поговоримо про це. А зараз про лояльність, нелояльність. Але часткові успіхи у них є. Ну, в чому? Стрімоусов? Ні. От з Генічська, наприклад, достатньо багато дітей поїхали відпочивати в Адигію. Ну, я чув про це, так. Да. Да. І це правда. Тобто набирали групи і подавали це, що от вперше, що Україна ніколи не забезпечувала відпочинок дітей Генічська на морі. Я вибачаюсь, що із Генічська на морі їхати? Я щось, може, переплутав? Ні, поїхали вони не на море, а в Адигію, да? На Північний Кавказ. Бо Адигія – це регіон шеф, який взяв шефство над Генічським районом. А Кабардино-Балкарія взяла шефство над Скадовським районом. І так у кожного району є суб'єкт Російської Федерації, який здійснює шефські функції. Угу. Ну, там, правда, дуже смішно буває в одному, не буду брехати, забув, з таких районів стояв красивий, новий, знаєш, як у нас зараз, дитячий майданчик. Весь такий європейський, такий розцяцькований, різноманітний. Таких в Києві, таких у нас зараз скрізь, такі, які ми бачимо по всій Східній Європі. Його демонтували десь в березні. І вивезли тим ублюдкам, так? Да? Значить, зараз привезли їхній. І це такий хтонічний жах. Там треба прекрасно Івана Семісюка, щоб описав це з естетичної, ну, вже не кажемо про функціональну. Функціональність цього. Виховати маленького орка. Так, да, виховати маленького орка. От, так от, через дітей
це те, що в них частково вдається. Частково. Бо із Скадовська, ну я ще не уточнив, скільки поїхало, а потім... Чим батьки думають, от мені просто цікаво? Чи це вата? Взагалі, розумних людей без фантазії, розуму вистачає, якщо чесно. Але та, це окрема тема. А потім ще, практично скрізь сформувалася група підтримки. Це люди, які жили з 24-го, ну, вони почали роздавати гуманітарку десь на початку березня, так? І от які тепер привчені до того, що вони її отримають. Платку, да? Взяв гуманітарку, половину продав, купив горілки. Значить, випити є, закусити є. Працювати не треба. І ця група тепер та зацікавлена в тому, щоб продовжувалося таке існування. Хто це люди в основному такі? Ну, це переважно, звичайно. Літні люди вже? Літні люди. Люди з низьким достатком, з культурою бідності. От, і вони потрапили в свій рай, можна сказати. Їм же ще в березні почали розповідати, що відмінять комунальні платежі. Мені розповіли, правда, що в Росії вони теж високі. От. Але люди живуть тут і зараз. І не треба забувати, що в інформаційному вакуумі з російським телебаченням, вони ж на них починають транслювати оце величие, що тепер ви в Великій Росії. Вони ж цим купують, да? Ну, плюс протпайками і виплатами по 10 тисяч рублей в місяць. І от з цих груп, да, формуються. Але це не безкінечна група. Вона чисельно в відносних показниках виросла на фоні від'їзду всіх інших. Але вона не безкінечна. І далеко не всі ті малозабезпечені є такими безпринципними, чи людьми без фантазії, чи людьми недумаючими. Не з Херсонщини, а з Запоріжжя наш друг і колега, який, слава Богу, теж виїхав, якого теж захоплювали, розповідав, як в перший день їхній, ну, безхатченко, бомж, то що в нас кажуть, да? Підійшов, взяв цю гуманітарку, потім розвернувся і почав кричати «смерть ворогам». От, і багато чого. Куди треба їм іти, і що їм треба, і що з ними буде. І такого теж дуже багато. От, але от в цьому, ну, у них певний, ну, принаймні, якісь групи підтримки, ну, як на рівні 10-20%, вони на цьому десь сформували. Ну, це ж не сильно. Ну... І остання, ще одна група, вона найменша, але вона теж присутня. Вчительниці руського язика? Ображені, куди входять і вчительниця. Ну, насправді, учительниця руського язика тільки з самого старшого віку. Бо їх давно ж не випускається. І... Але ображені, які не пройшли конкурси якісь, на заміщення посад, на та... був справедливо чи ні відсунути від чогось. Які подумали, що у них соціальний ліфт відкрився. Оце теж група. Вона не така, вона найменш чисельна, але вона теж присутня. От в цьому в них успіхи. Тобто в тому, щоб дати, показати соціальний ліфт і експлуатувати реваншистські настрої соціальних низів. А от зараз, ну, от з того, що говорять люди, ну, тобто, очевидно, що почалася активізація лінії фронту, давайте без всяких подробиць там і так далі, але, ну, і мені здається абсолютно очевидно, що українська ні влада, ні армія не зупиниться, поки ми не відіб'ємо свою територію. Ці ублюдки тупі це хоч розуміють. Що їм не буде життя спокійно. От ви кажете, життя сьогодні, ну я розумію, ну не настільки ж. Вони ж не розуміють, що там в будь-яку секунду українська влада повернеться. І як ви правильно сказали, будеш 3 дні. І тобі ще повезе, якщо ти ще доживеш, бо що в нашому прекрасному СБУ ще можна відкараскатися. А от від людей, яких ти здавав на підвал, ти вже не відкараскаєшся. Ну, деякі точно не відкараскаються. Деякі здавали, кажу. Пальчиком показували. Ну, там треба просто... дружини прийдуть тих, хто зник, або тих, кого катували, да? Да, да, і да. Просто роздеруть. І правильно зроблять. Цього секретаря Бехтерівської селищної ради, наприклад. Як його прізвище? Щоб це ми... вона. А, як... мене вилетіло з голови. Так. Да. Чи Бєліку не дістанеться за те, що та хлопець скинув ганчірку, повернув наш прапор.
Угу. От, а він брав участь в розшуку, хто це, і потім хлопцям дісталося, да? Ніхто не забуде цього. Ну, просто мені здається, хай подивляться навіть на долю очільників всієї цієї двіжні, на сальдо. Кстати, где он? Хороша доля, мені сподобалось. Правда, він же, ну, в нього ж рак, наскільки я пам'ятаю. Да, да? Тобто ми не знаємо. Ну, тобто його справді траванули? Ну, давайте так. Його в будь-якому разі вбила Росія. Ну, це очевидно. Тут без варіантів. Або невчасною медичною, якісною медичною допомогою, або траванула. Жалко, Стрімоуса втік. Що ж він такий, блін, храбрий, про баржу розказував, як все класно, і втік. Да. Біда. Нічого. Ну, цю тварь, цю просто бешеную тварь треба кончати, просто тому що на його совісті надто багато, я вважаю. Ну, це таке. Про референдуми, пане Сергій. Да. Отже, власне, те, чого Русня дуже хотіла, те, чого ми в глибині душі побоювалися, що вони спробують на 11 вересня не випадковий вибір дати, да? От скажіть, от просто не випадковий вибір дати. Вони хотіли провести так звані референдуми. Ну, я так розумію, враховуючи активізацію лінії фронту, де вона там не буде проходити, що ми, я сподіваюся, там, куди б ми там не просунулися, про який референдум вже взагалі можемо говорити? Я так розумію, що все, референдум поки, навіть не з точки зору формально, просто, ну, як його проводити в умовах бойових дій? Ну, от коли з'явився Кирієнко на обрії, я чітко побачив активізацію підготовки. А коли він приїжджав, це десь було в червні, да, здається? Да. Ну, да. Ну, от, як це ж коли добреньким їм сказали бить, так? Да? Так. Да. І коли це його призначили куратором новоокупованих територій. Угу. От, він різко в це включився, і було видно, що почали тиснути. Значить, досі я от слідкую за телеграм-каналами їх так званих воєнно-гражданських адміністрацій, там, Скадовської, ще якоїсь. На нарадах, от остання нарада, то вони знову, перший пункт – підготовка к референдуму. Тобто воно нікуди не ділось. От, що відбулося, з моєї точки зору? Відбулось анігіляція референдуму. Для чого вони хотіли провести референдум? Для того, щоб після проведення, включення його, цих територій до складу Росії, оголосити, що вона тепер захищається ядерною зброєю. Ви думаєте, от просто оця схема і все? Абсолютно. І що, з Кримом сильно допомагає? І друге, це спадковість і використання цього в майбутньому. Вони ж на Галичині теж проводили референдум в Волині в 40-му році. Ну так. Да. От, і лікала ті самі. Ну так. Да. А потім пройде 40 років, і, ну, якби не Друга світова, вони б і через 50, через 100 років розказували галичанам, що ви ж самі проголосували. І це був ваш правильний історичний вибір. І цю схему вони збирались тягнути цей раз. Але все було анігільовано Новофедорівкою, САКами і ударами по Криму. І стало зрозуміло, що якщо ми не визнаємо кримський так званий референдум. І їх то там ядерну зброю насрать. Ну, то і як то, тобто вони хотіли зіграти на ескалацію. Угу. Це їхня улюблена гра. А ми бішені, а ми можемо ядерну зброю. А ми ще більш бішені виявили. А ми відповіли ескалацію на ескалацію. Угу. І вони не змогли зробити цей крок. І після цього одна з підстав проводити референдум відпала. Угу. Я так розумію, що зараз взагалі практично антиактивність згорнута в цьому напрямку, по суті. Ну, я не знаю. Вони постійно пишуть про наради. Угу. Тобто до кінця, до самого кінця вони не скинули. І більше того, я думаю, що Кирієнко буде тягнути цю тему, оскільки її йому формально не відмінили, але просто скажеш, ну це ж не я, це армія. Я свою задачу підготовки виконав. І наш же ЖГУР заявляв, що спостерігаємо закінчення підготовки. Да? Угу, угу. От, тобто з цієї точки зору воно буде у них пройдено цикл і поставлена крапка, а от буде залежати, Кирієнко спіхне відповідальність на армію. Більше того, я знаю, що вони збирали людей, возили людей в Сімферополь на курси членів виборчих комісій, щоб проводити в соответствии з російським законодательством, самим хорошим законодательством в мірі. От, так що в цьому сенсі, якби
Їх відрізняє послідовність і наполегливість. Угу. Так само, як вони Сіверський Донець форсували в одному місті, отримуючи постійно трендюлей. Так само і це. Вони будуть робити незалежності, що там. Поки не буде політичне рішення, що... Питання в тому, де, от, наприклад, це ж нереально. Ну, на правому березі зараз взагалі нереально будь-які проводити дії, тому що це, по суті, одна велика лінія фронту зараз. Ну, на лівому березі, да, десь Генічеському не можуть це провернути, я думаю, цілком. Угу. А тоді втрачається взагалі... Смисл. Красота. Ну, так, от референдум – це ж та картинка. Щастя народного волеізявлення. Це ж картинка. А тут картинку в Херсоні зняти буде важко. Ну, майже нереально. Там така зараз картинка, що кожен день все палає, все горить, вибухає. Да. Так що в цьому сенсі, да, справді не випадає. От. Обістратися? Ну, типу, вже краще сказати, що ми тут переносимо, чим обістратися. Вони зараз запустили агітаційні агітбригади, які їздять по селам. По селах, да. Там якихось співаків беруть, як завжди. Наприклад. Бо я просто бачу відео, це та настільки вбого виглядає, це, ну, просто, ну, так жах. І є вбого. Я не знаю. Какая-то гармошечка. Боже, я бачу там відео. Там в місті була не гітара, оце їхня трикутна, як вона називається, балалайка. Слухайте, я бачу відео десь з Херсонщини, це просто лють мені скидали там знайомі, які звідти виїхали. Уявіть собі, стоїть кілька алкоголіків таких, знаєте, от, і стоїть чувак такий, знаєте, з таким мордою спрацьованого алкоголіка, який співає, значить, ярко-жовті очки, і там що-то та-та-та на брілке. Ну, тобто, от цю пісню, знаєте, ну, яка була, напевно, для підлітків, писалася там в кінці 90-х років, і він стоїть страшно гнусавим голосом, це співає, які-то дві бічихи танцюють під це, і там російський триколор, там, оце те, що ви кажете, агітаційна бригада. Це просто такий какой-то сюр, це просто жесть, для кого це робиться? Що, реально це на когось може подіяти, скажімо? Це просто тільки жовті очки, що то сердечко на брілки. Це просто... Да, ой, господи, в агітбригаду входить обов'язково якийсь спікер. То, що я бачив, привозили якогось хлопчика з Москви, да? Називається волонтер. Да, він перед ними виступає. На один народ, одно будущее. А хто туди приходить на ці мітинги? Реально люди приходять? Ну, от в одному місці я бачив чоловік 10-15. Ну, по-перше, так, да, я ж кажу, у них є... Оцей актив. Цей актив. Плюс, ну, наприклад, у нашого партнера, друга і колегу, брата забрали на підвал. Там у них хтось скинув і спалив, значить, ганчірку. Ганчірку, так. Да. От, забрали, звинуватили його. Рідні прийшли забирати, типу він не причетний до цього. Тікають, ми знаємо, що це не він. Ми його не випустимо. Чому? Якщо поки ви не візьмете паспорти і не будете брати в наших агітаційних заходах по першому свістку. Вони взяли паспорти. Він вийшов, виїхав. Ні, ну так це ж вже сказано, що це навіть неправильно, так за таке не можна кримінально переслідувати. Я про те, що частина – це люди, яких примусили. Ні, ну це звичайно така. От частина – це люди з зміненою свідомістю, ну, з мерехтливою свідомістю, я би так сказав. От. Ну і взагалі культурний продукт, який пропонується, він же ж дуже, дуже цей, очень русский, він дуже, дуже сильно відрізняється. І, ну, заходить небагатьом, скажімо, відверто. Це м'яко сказати. Але в цю агітбригаду входить не тільки ж ті співаки якісь обов'язково будуть, одна, два, там, три, в залежності від розміру населеного пункту, статусу. Спікер якийсь буде, потім лікарі, безкоштовний огляд. Ну, це вони швидка приїжджають, тиск міряють, може ще щось. Угу. От. І консультації. Типу, ну, соціальні служби, які ще виплати ви можете отримати. Uh-huh, uh-huh. І от таке. Ну, і роздають газети, рекламні матеріали і російські прапорці. Оце от, але що цікаво. Сьогодні зранку я прочитав, що в Лазурному, наприклад, якщо я не помиляюсь, в Лазурному, а може ні, ну, здається, в Лазурному, раптом чомусь та запланований приїзд відмінився сьогодні. Біда. Что-то пошло не так. Что-то пошло не так. Ой, а что случилось? Да? Оце мы любим. А что случилось? Да? Да. Ну, хорошо ж сидели. Да, да, действительно. Так не хочется, есть, боже. Да. Это видео реально, это ужасное, мерзкое, кацапское рыло. Вот. Не, я ж кажу, знаете, каждый раз, когда такие видосы появляются, я вот думаю, вот это такие...
от ти вкладаєш десятки мільярдів баксів в пропаганду, а потім якась просто тупа, ви зрозумієте, хто, зніме якийсь тік-ток, і все, і це все обнуляється. Просто одним тік-током, розумієте? Одним! І всі скабєєви, всі летять в трубу, тому що, ну, просто воно животне, яке от себе там, ой, я не хочу уїжджати, і все. І все, і все, просто вже зроблено. Це прекрасно, я вважаю, це просто супер. До речі, ну, я, чесно, я втримувався як міг, тому що, ну, дійсно, як сказав дійсно головнокомандуючий пан Залужний, дійсно, треба зараз позакривати роти, навіть якщо ви знаєте, що відбувається, тому що, ну, послухайте, про війну мають говорити тільки військові. Ну, крапка, все. Ніяких Арестовичів, Подоляков, Єрмаков. Про війну говорять військові, крапка. А військові просять мовчати. Вообще базара нет. І все ж таки, пане Сергію, що ж там відбувається зараз на Херсонщині з військової точки зору? Воно ж, як, розумієте, як шило в сраці про це спитати. Ну, там давайте якось так оптично. Не скажу. Ні, та, я скажу, знаю, ну... не скажу, я скажу, то я повторю те, що каже Генштаб. Оце можна казати. А Генштаб нічого не каже, вообще, насправді. Ні, він каже, чому. 4.30 сьогодні Антоновський міст. Опять, да, прилетіло. Да, можна казати, можна. Прильоти по базам, по БК, по казармам. Та сьогодні так накрили, що просто мене ж прям... Серденько тьох-тьох-тьох прямо від кожного прильоту. Це реальність, це можна казати, це всі бачать. І Липетиха, і... Чаплинку, кажуть, прилетало. Так, да, в Чаплинку прилетало, але підтвердження поки, наскільки я розумію, немає. І це такі чутки, може прилетало, може ні. Може ППО спрацювало, може на, так що, ну, по-різному. Угу. Ми можемо сказати, що значно... Що можна сказати, це те, що йде потужне вогневе ураження Русні, да, на всьому і лівому, і правому березі, скрізь літає, все горить. Прекрасно. Да. Нова Каховка, ну, але співчуття людям, звичайно. Да, там, звісно, жесть. Боюся, що і жертви серед цивільного населення можуть бути. І... Ну, попереджали ж. Попереджали, чесно, да. Ну, при всій повазі, попереджали. Треба тікати. Попереджали, не залишайте. Навіть, слухайте, можна по-різному до Зеленського ставитися, але Зеленський багато разів повторював у своїх відео. Друзі, якщо ви живете на окупованих територіях, будь ласка, тримайтесь далі від інфраструктурних об'єктів, ля-ля-ля. Да. Ну, попереджали? Так, да, попереджали. Ну, чесно, попереджали. Да. Тут я ніяких претензій. Ну, то це можна сказати точно. І йде активізація на фронті. От якась активізація. Де, мені, хто, да? Мені дуже подобається, я слідкував за 40-денною війною в Карабаху. Mm-hmm. Азербайджан вимкнув інтернет на своїй території. І ніхто взагалі не... А про перемоги в кращому випадку через 3-4 дні повідомляли. А так, от просто нічого не відбувається. Іде війна, все. Іде війна, іде війна, а потім бац, а ми перемога. А ми виграли. Ну, хотілося б, щоб так було. Да. Ну, у нас так не буде, по-перше. Так, да, звісно. Вимкнути інтернет не вийде. Закрити рота теж до кінця не вийде. Чутки ширяться швидко. Чутки розганяють передчасні очікування. Оце дуже погано. І запускають емоційні гойдалки. Знаєте, як мені написали глядачі вчора, не буду казати, з якої окупованої території Херсонщини, каже, ну, звісно, все це класно читати, але тільки ти вже чекаєш, що тебе сьогодні звільнять, а тебе ж не звільнили. І завтра. Власне. І це, ну, ви розумієте. Да. Да, я прекрасно розумію. А тих, хто виїхав, які так само починають, в них нерви, і мої там друзі п'ють заспокійливе практично. Ой, як я хочу, щоб херсонці і в Олешки, і в Гопри люди могли повернутися. Ну, і всюди я маю на увазі. Це я просто так згадав людей, яких я особисто знаю, просто маю на увазі. Ну, да. Це прямо... Тому все, що можна сказати, я сказав. Ну, я думаю, більше. Да, правильно. Більше тут нічого не скажеш. Ну, йдуть, стрілкотня йде скрізь, по всьому практично фронту. Артилерія працює з обох боків. Це все вибухає, все горить. А там буде видно. Це дуже хоч, ну, взагалі, звісно, Херсонщину. За Херсонщину особливо так жахливо неприємно, тому що це регіон, який так класно розвивався останні 8 років, насправді. Дуже прям от на очах виростали. Це прям.
як серпом по яйцях, коли ти бачиш, що от люди, які там і фермери, і все. І я не кажу що про те, що там не вистачає купи речей, які в Херсоні, бо ми вже звикли до них. Просто реально один, напевно, був, на мій погляд, з таких найбільш, так знаєте, класно і швидко, прикольно таких регіонів, які йшли в ріст, мені здається, і дуже шкода. Я дуже люблю Херсонщину, скажу. В цьому сенсі крамольну думку, ми всі останні 5-6 років, вся країна, всі регіони стартанули так, як ніколи. Ну, так, так. І у нас вважається, що цей 2001-2008... Це такий варіант періоду, так. Да. А насправді за ці 8 років, з 14-го, ми дуже сильно виросли. Це правда. Ну, Херсонщина особливо, реально. Так, да, і змінилися та на краще. Як ви думаєте, ну, я все-таки дуже сподіваюся, коли ми деокупуємо Херсонщину, тут люди повернуться? Більшість? Хто виїхав? Ой, важке питання, дуже важке. Це найскладніше питання, да. Але найважливіше. От, я опитував, брав інтерв'ю, я вже це озвучував. Дуже багато хто ставить, особливо з Лівобережжя, але не тільки, із самого Херсону, ставить повернення в залежність не просто від деокупації, а звільнення Криму. От навіть так? Так. Да. Фізичне відчуття небезпеки з Криму. Тобто раніше його не було? У мене було. От якраз це, я відчував от просто фізично, чи на березі Сіваша, чи дивлячись на російський раптор в Азовському морі, да? Чи там з Джерелгача на банку, де там. Південніше там якраз банка, де вони пісок крали, і теж є катери. Та. Я відчував цю загрозу. Але виявляється, не всі. І воно не так сприймалося. А от зараз, так, да, залежність від деокупації Криму. І без деокупації або якогось питання, вирішення питання з Кримом. Тобто просто деокупації буде мало. Ну як, деокупації буде повністю само собою достатньо. Ну, щоб люди вернулися умовно в Гопри, там, Чаплинку там, і так далі. Да. От для багатьох, не для всіх, для багатьох. Тепер це стало фактором. Після того, як вони реально побачили, відчули, як звідти їде ця орда, це зло, рафіноване зло, да? Yeah. От, то вони відчувають, у них з'явилося на фізичному рівні відчуття небезпеки від такого сусідства. Це один варіант. Другий, ну, звичайно, залежить від часу, залежить, чи діти соціалізувалися, пішли в школи. Фермери. Оце най... Фермери повернуться всі. Бо вони найменше виїхали, але й виїхали теж. А хто виїхав, то всі повернуться, бо хороша, правильна українська прив'язаність до землі, до свого, вона дуже сильна. От, і я не з багатьма, але з ким говорив, всі вони, звичайно, ледь не плачуть. Їм в квартирах їм погано. Ну, звичайно. Оце жити в цих, каже, от приїхати там, умовно, Київ, Дніпро, ще кудись. Це хорошо. А жити тут? Ні. Це не то. І от для багатьох, хто середнього віку і старшого віку, вони, звичайно, всі будуть повертатися. Зрозумів. От, а для молодших, активніших, тут проблема. І у нас будуть величезні проблеми. Якщо там в Кованчуку не було гінеколога на минулий рік, наприклад, да, то тепер може не залишитися взагалі лікарів. От, і з цим... Щось треба буде подумати. І те, що вчителі повиїжджали дуже багато. Я ж кажу, втрата соціального капіталу, людського капіталу. Це найстрашніший удар, який зазнала Херсонщина. Це факт. Ну що ж, друзі, я дуже сподіваюся, бажаю кожному херсонцю, та всім українцям, але херсонцям зараз в особливості, те, що про них мова, повернутися до своєї домівки. Я бажаю, щоб Збройні Сили України виконали своє завдання з честю, зі славою, з маленькими втратами. Я дуже сподіваюся, що ця перлина півдня, яким є Херсонщина, дійсно повернулася до нормального розвитку, щоб люди там могли жити. Сергій Данілов, Центр близькосхідних досліджень. Мене звати Богдан Буткевич. Побачимось, почуємося. І вірте в Збройні Сили України.